Областям доведеться ламати голову над питанням, як наповнити свої бюджети. Уряд позбавив їх одного з доходів, а саме заборонив випускати облігації внутрішніх позик, мотивуючи це домовленостями з МВФ. Нагадаємо, отримані кошти спрямовують у бюджет розвитку, з якого фінансують інфраструктурні проекти, ремонти доріг, тепло та водозабезпечення, оновлення міського транспорту. Під заборону потрапили Запоріжжя, Харків, Автономна Республіка Крим та Черкаси. Мінфін відмовив нам, посилаючись на технічний меморандум між Україною та Міжнародним валютним фондом. Зокрема, на рішення про скорочення показників дефіциту сектору загальнодержавного управління у 2010 році на 5,5% ВВП. Павло Карась, директор департаменту економічної політики та розвитку виконкому Черкаської міськради. У Криму теж мали намір випустити облігації аж на 400 мільйонів гривень. Гроші планували витратити на відродження підприємства «Крим-тролейбус». Черкащанам теж не пощастило. Там розраховували отримати 70 мільйонів гривень і спрямувати ці кошти на ремонт основних доріг міста. Таким чином міста добувають гроші не вперше. Торік на ринок муніципальних позик планували вийти 13 міст. Однак випустити свої облігації вдалося лише трьом – Львову, Луцьку та Донецьку. Тоді вони залучили 270 мільйонів гривень. Цього року емітентами забажали стати вже 14 міст та Крим. Загалом вони розраховували на 1 мільярд і майже 400 мільйонів гривень. Найбільше потребував Харків – півмільярда. На ремонт міських доріг – до Євро-2012. Експерти бачать як мінімум три шляхи для заповнення дірок, які виникли у бюджеті. Перший малоймовірний – попросити у Мінфіну субвенції з державної скарбниці. Та уряд навряд чи погодиться на міжбюджетні трансферти. Реальніший спосіб – звернутися до міжнародних кредиторів. Займщиком виступає комунальне підприємство. Деньги привлекаються під гарантію горсовета. Соответственно, формально соблюдаються требування МВФ, а іменно прямий долг місцевого совету не буде увеличен. Тим паче, що за новим бюджетним кодексом іноземні гроші стали доступнішими і меншим населеним пунктам. Таке було обмеження по кількості населення для міст, які можуть отримувати зовнішні запозичення. Раніше це було 800 тисяч, зараз це 500 тисяч. Тобто вже більша кількість міст може отримати ці запозичення. Мінус – поки що залучати гроші міста можуть через державні програми. На підготовку та узгодження проєктів – рік-два. Тож отримати кредит тут і зараз не вдасться. Та гаманець того ж Світового банку не безрозмірний. Тож найімовірніше муніципалітетам доведеться шукати кошти всередині країни. А саме у комерційних фінустановах. Але із заставою у вигляді майна комунальних підприємств. Дешевше за облігації не вийде. Процентні ставки надто високі. По тим документам, які міста підготовили для получения согласования займа для Министерства финансов Украины. То есть процентная ставка составляет сейчас ниже 20% годовых. В свою очередь коммунальные предприятия не смогут привлечь ресурсы ниже 25%. Это без учета комиссионных. Утім, деякі спеціалісти уже заявляють про відновлення випуску облігацій внутрішніх позик. Я впевнена, що це була тимчасова норма, і я сподіваюся, що вже з вересня місяця місця зможуть повернутися до випуску ОВДП. Мирослава Заєць, Олесь Орєшков, Дмитро Бойчак, Український бізнес-ресурс.